Львівщина є лідером із залучення інвестицій. Таку гучну заяву зробив перший віце-прем'єр-міністр, міністр економічного розвитку і торгівлі Степан Кубів. Адже, за його словами, упродовж останніх 2 років у регіоні відкрилося близько 140 підприємств та створено понад 20 тисяч нових робочих місць. Посадевець додав, що майже 83% загального приросту експорту за 8 місяців 2018 року забезпечили 10 областей України. Львівська у першій п'ятірці.